Діти зібрали 25 ящиків допомоги. У паперові коробки поклали паски, консервовані помідори, огірки, м'ясні консерви, мед, чай, засоби гігієни. Ящики прикрасили великодніми малюнками з побажаннями. Я принесла закрутки, помідори, салати. Також малювали листівки в виді таких, якби до свята Воскресіння. Намалювала яйце. Кожного року, коли проводять акції, я допомагаю волонтерам, приношу з дому всякі різні мамині закрутки, щоб допомогти їм. І щоб їм було приємно, я малюю малюнки, пишу листи. Людмила Репіленко працює у школі вчителем трудового навчання. Її чоловік пішов на схід добровольцем у 2014 році. Я знаю, як це важливо для наших воїнів отримати якусь вісточку з дому, зокрема від дітей, від рідних. Навіть сьогодні, коли ми вже відправляємо, ще доносять, тому що дітки перейнялися цим. І я думаю, що воїни наші будуть задоволені. Школярі допомагають волонтерам завантажувати ящики в бус. Цей бус сьогодні вирушить на передові позиції на схід, в напрямку Донецька. Також до цієї акції долучили школи Кременеччини, школи Ланівеччини. Це Борщівка, Буглів, Молодьків, Снігурівка та інші школи. Самий найдорожчий подарунок на сході – це подарунок від дитини. Діти зібрали більше півтони, тільки 15-й школі. В інших школах просто не знаю на даний момент, я думаю, що бус буде заповнений повністю. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.